і не було проєкту рішення про відміну проїзних квитків, то рішення просто вчорашньої сесії, воно просто підтвердило ту ситуацію, яка у нас є. Перевізники, поки вони возять, От. Якщо вони не зможуть возити, то вже їхнє буде рішення, як вони будуть працювати надалі. У нас і так були з ними домовленості, що вони продовжують возити, поки не комісія якась не прийме рішення, бо, ще раз я повторюю, якщо дивитися з точки зору нашого законодавства, це не передбачено. Там чітко розписано, будь-яка пільга має відшкодовуватися. Якщо ми виходимо з ситуації солідарної підтримки в суспільстві, то варіант з соціальними квитками – це хороша ідея, хороший варіант на цей період з 10 до 3 години, коли маршрутки не загружені, щоб возити. І те, що перевізники з цим погоджуються і возять, це добре. Але просто треба, щоб всі зрозуміли, це перевізники надають цю пільгу, це вони за свій рахунок це все роблять, а не ті, хто на цьому піариться. Ті, хто на цьому піариться, вони копійки для цього не дали. Це все роблять перевізники. Тому їм треба дякувати, що вони возять наших пенсіонерів, знаходити з ними спільну мову, а не вішати собі медалі за те, що ми щось там організовуємо безкоштовне перевезення. Перевозять безкоштовно самі перевізники за свій рахунок. І тому дуже це негарно, коли за чужий рахунок хтось піарить. Прошу. Вже повернемося все-таки знову ж до